В якийсь момент я захотіла відділитися в творчості від нього, і я попросила його дозволу, щоб він дозволив мені робити далі музику, яку я хочу сама робити. Тому що те, що ми робили разом, на якомусь етапі мене перестало влаштовувати, мені перестала подобатись та музика. Я не скажу, що вона мені сильно подобалася, але я це робила, тому що мені здавалося, що я якісь дивіденди за це отримую. Насправді, це все ілюзія. Ми живемо в своїх ілюзіях, намагаючись йти на компроміс з самими собою, ми нічого хорошого в кінцевому результаті не отримуємо. І в якийсь момент мене просто задовбало йти на компроміс з самою собою. Тому що я зрозуміла, що та музика, яку я співаю, ну, що поп-шансон – це не мій шлях. Він вирішив, що в мене зірвало кришу. Він подумав, що в якийсь момент, що в мене просто починається зіркова хвороба, і в мене рве кришу, і я сама не знаю, чого я хочу.